Ті самі славнозвісні британські вчені луплять масовістю і нагнітанням. Суспільство вже звикло до війни. Процес цього застою якось аж занадто затягнувся. Скільки коштує інсайт? Корупція відбувається щодня. Молодці, супер, це треба тільки вітати. Ми купимо пляшку віскі, я вам все розповім. Тобі треба виховати хоча б 2-3 журналістів, коли в тебе нестача 10. До мене з цієї ситуації звернулась рівно одна людина. Приходить Гордон і говорить про все на світі. Це вже занадто. Підтанцьовуючи владі, робите дурню. Займаються повністю дезінформацією населення. З точки зору там букви закону, вони нічого не порушують. Все повертається, можливо, ще гірше, ніж було. Ми опустились до рівня, на коленки вдвоєм. Що йому зараз запропонувати? Що йому дати? Все спрощували, щоб рядовий читач йому було простіше. Навіть уже не хочу дивитися цей єдиний марафон. Я вас всіх вітаю, мурований лів. Сьогодні будемо говорити з медіаекспертами з приводу медіаполя нашої країни, з приводу того, що в ньому відбувається, ті чинники, які на нього впливають, бо у мене, наприклад, дуже якесь негативне ставлення до тих змін, які зараз відбуваються. Буквально днями, уже коли було зрозуміло, хто буде в гостях програми, коли ми і з якого випадку, з якого приводу записуємося, я прочитав інформацію, дуже цікаво. Оті самі славнозвісні британські вчені, тому що було сказано, що за інформацією якоїсь оксфордське якесь там вивчення, значить, 39% жителів землі не хочуть чути новин, не слідкують за новинами, тому що постійно отримують звідти негатив. Для порівняння вони подають статистику 2017 року, таких було всього 29. Щось відбувається, зрозуміло, що щось відбувається в нашій країні, ми знаємо, що у нас дуже багато зараз заборонених тем, яких або не можна взагалі там згадувати, не можна їх чіпати, або дуже законтрольовані, зарегульовані теми. Є великий, як на мене, фактор соціальних мереж, які замінюють нам коло спілкування живого, замінюють засоби масової інформації, замінюють взагалі, мені здається, все на світі. І для того, щоб в цьому якось розібратися, я запросив двох, на мою думку, медіаекспертів. Я їх такими вважаю. Це мій друг Андрій Богданович, з яким ми мільйон років знайомі. Моя черга тепер розповідати. Ні. І Павло Лісніченко, я розказую, якого я знаю як журналіста-розслідувача. Андрій, крім того, що він журналіст з великим стажем, він ще і медіа-коуч. У будь-якому випадку я прошу моїх гостей розповісти буквально про пару слів, чим ви зараз займаєтесь, який бекграунд, а потім поговоримо про те, що все ж таки в медіаполі нашому відбувається. Андрію. Керую журналістами на телеканалі «Київ» і працюю на «Детектор медіа», громадська організація «Watchdog» українських медіа. Це громадська організація? Так. Угу. На даний момент, продовжую працювати журналістом-розслідувачем, більше на фрілансі співпрацюю, з українськими виданнями, плюс я є регіональним координатором Інституту масової інформації в Кіровоградській області і координатором одного з проєктів даного інституту – це мережа медійних хабів «Медіабаза», яка функціонує в 11, але буквально зараз ми відкриваємо ще там два хаби в двох містах, тобто 13 міст у нас медійні хаби. Ти куратор взагалі? Я координую... Не регіональний, а взагалі? Я координую, так, всеукраїнську цю мережу, плюс, враховуючи, що я в Кропивницькому знаходжусь, то, керую і місцевим також осередком. От саме про це і хотів поговорити, тому що медіаполе і взагалі інформаційний простір країни – це одна справа, а у нас є якісь абсолютно свої, вважаючи, що війна начебто від нас далекувато, але з іншого боку і ось зовсім поруч. Мені іноді здається, що я не розумію, що відбувається, хоча я в цій професії теж дуже давно, ось уже 30 років якраз зараз.
Андрію, що як тобі здається? Може, я помиляюся? Може, нічого не змінилося? Якась трансформація відбувається в медіа. Якщо ми наблюдали на початку війни, коли створювався єдиний телемарафон, коли медіа працювали, вчилися працювати в умовах повномасштабної війни, коли ніхто не знав, що робити, але хотілося б, було велике бажання, був доступ до військових, і війна практично відбувалася в тебе перед очима. Коли до Києва дійшли, коли наступ був на півдні, був... Самі ми розуміємо це. Але пройшло, минуло 2 роки, і суспільство вже звикло до війни. Звикла до війни влада, звикли до війни журналісти і медіа. І все повертається, можливо, ще гірше, ніж було до 22-го року, коли тепер... в мене просто перед очима сьогоднішня стаття, я не знаю, коли вийде наш цей блог, але сьогоднішня стаття, чи вчорашня стаття в New York Times, де американці прямо кажуть, що в Україні є згортання свободи слова. Як таке? Тобто вони розуміють, що це пов'язано з війною, але це вже занадто. Занадто влада тисне на незалежних журналістів, і це занадто мало інформації, і це вже викликає не те, що підозри, а занепокоєння. Отаке. Павло, згоден? Да, в принципі, цілком згоден. На національному рівні ми реально втрачаємо, і ми втрачаємо оті якісь демократичні процеси і зростання, які у нас були фактично там з 14-го року. Те, до чого ми росли, і в один момент просто з війною ми почали повертатися от в той умовний януковичський період, коли все закрито, всім закрито, і говоримо тільки те, і як хочеться певним провладним, скажімо так, структурам. Так, звісно, це на даний момент відбувається більш лайтово, більш якось лояльно, всі з розумінням ставляться до певних заборон і певних тем, які варто не піднімати, але мені здається, що ніколи цензура не доводила ні до чого хорошого. Навіть якщо це самоцензура в масштабі країни. Це стосовно, власне, національного поля. Стосовно місцевого, особисто моє враження, що у нас тут особливо нічого не мінялося. Чесно, я при тому всьому, що я є там патріотом малої батьківщини і вважаю, що Кропивницький і Кіровоградщина, в принципі, мали і мають якісь великі можливості, в тому числі розвитку медійного поля, але у нас якась оцей от процес і процес цього застою якось аж занадто затягнувся. Мені здається, що це вигідної владі, щоб цей застой був. Так, я згоден, але проблема в тому, що його ніхто навіть не намагається якось розворушити. То у нас, зараз є якісь поступальні дії в плані, що з'являються медіа, точніше, не з'являються, а медіа почали все активніше працювати там з грантами, з якимись темами, які раніше не піднімались, знову ж таки, тому що їх банально не було, тому що війна з'явилась. І окремі якісь такі дуже цікаві речі відбуваються. Але в переважній більшості наша оця вся медіа-спільнота, на жаль, продовжує бути дуже аморфною. То сказали нізя, нізя, значить нізя. Все, і на цьому все закривається. І це, на жаль, дуже погано, і це те, що мене дуже бісило і до війни, і продовжує бісити відверто зараз. Чому погано? Тому що багато речей, які відбуваються під час війни, вони скриті, так би мовити, туманом цієї війни. Тобто корупція, закупівлі і тому інше. Те, що ми дізнаємося через роки, через 5-10 років, в нас просто волоси дибки стануть, тому що зараз твориться на місцевому рівні, на центральному рівні і тому інше. Рівень корупції високий. Про це треба говорити, але про це ніхто нічого не говорить. Ні про корупцію на Кропивниччині, вона що, немає? Є. І багато є. І дуже багато є. Тому що це вигідно владі. І тому, звісно, вигідно владі, щоб медіа мовчали, щоб був застій, щоб ніхто нічого тут, нічого не відбувалося. Але якщо будуть гранти дійсно для незалежних, побудови незалежних медіа на
На регіональному рівні, ну, але це роки. А от ви мені, ну добре, от ви мені скажіть, ви, у медіа з'являються нові можливості, гранти, все, все прекрасно, чудово, ми навіть теж кілька грантів. Ще не чудово, грантів, ще їх мало. Ні-ні-ні, я чудово, що вони з'являються. Буде більше, я впевнений. Коли ну, ми всі погоджуємося з тим, щоб тут прикручують гайки, то західні партнери будуть більше видавати грантів на прояви свободи і так далі. Мені так здається. Ну, більше грантів буде до одного такого переломного моменту, як тільки закінчиться війна, як тільки, ну, хотілося би сказати там тотальною перемогою України, але нехай це буде просто перемогою України, як тільки в Росії взагалі станеться хоч мінімальний зсув в бік якоїсь умовної демократизації, оцей весь пласт грантів піде туди. Ну, скоріш за все. Тут і от згоден. Тоді, в той момент, українська медіаспільнота зрозуміє, наскільки ми не вміємо самозаробляти на себе. Скористатися можливістю. Да, тому що в той момент, коли зараз якраз, на жаль, так це і є, на жаль, якби це не звучало трошки цинічно, але у нас є можливість навчитись працювати так, щоб медіа могло, ну нехай не повноцінно на себе заробляти, але хоча б напрацювати ті процеси, які в подальшому ну, дали можливість це робити. Так, да, ми втратили величезну частину там, ринку рекламного, да, ми зараз в основному працюємо на якихось грантових основах, або взагалі починаємо закриватися. Але якщо ми нічого не будемо трансформувати всередині себе, то нічого ж не зміниться. А всі так якось... Ну, дивіться, якщо говорити про місцевий рівень, я згоден з приводу всеукраїнських медіа, які працювали там, серйозно дійсно в комерційному напрямку. І дехто навіть іноді виходив на якусь рентабельність там. Але я б особи... іноді. Ну, Вадиме, хоча... це ми говоримо про плюси, які самі собі заявили, що вони вийшли на рентабельність в ноль. Але я не вірю цьому, тому що вони належали Коломойському і не, ну, блін. Ні, це ні, не ні. Бізнес. Я не про ці кажу. Я кажу, наприклад, про видання, які були самодостатніми колись. Не тільки про телебачення. Я розумію, що ми перш за все думаємо телевізійно. Ось плюси, ось Інтер, ось там канали Ахметова. Я не про них кажу. Газети, ну, наприклад, да, колись були самоокупними. Слухай, ну, у мене є приклади. Так назви їх. Ну, Київські відомості. Коли це було? Це було давно. А, ну, колись, колись у нас радіостанції могли себе забезпечувати, у нас тоді були непогані зарплати, і це вважалося бізнес-проектами. Тепер дуже складно в нашій країні будь-який медіапроект вважати бізнес-проектом. Правильно? Та немає ринку просто. Ну, його немає. Так його і не було до того. Не було. Його не було. Велика проблема в тому, що у нас люди не звикли платити за інформацію. Все. Поки ми не виховуємо в суспільство розуміння того, що це така сама послуга, за яку треба платити, поки нічого не поміняється. Ну, тобто це насправді ситуація, з якою там стикаються не лише в Україні. Це Європа точно так само виховує свого читача, аби читач мав, власне, якусь розуміння того, що хочеш отримати інформацію без різниці в якому форматі. Відео, онлайн, газета. Це як авторські права. Так, ти маєш заплатити. Тобто, умовно кажучи, якісь там базові новини, я не знаю, там, щогодини ти можеш отримати безкоштовно, хочеш більш розгорнуту там, аналітику, публіцистику, я не знаю, там, розслідування, велкам. Ознайомся з трьома абзацами, за інше доплати. Так, як зараз працює там New Voice, власне, от в тому форматі, окей, він це може нормально запрацювати. І якраз оті моменти поступальні, які відбуваються от на рівні локальному, наприклад, та сама гречка, там кропивницьке видання, прекрасне, як на мене, там одне з найкращих в регіоні, яке почало впроваджувати... Ну, премію журналістам. Це типа донат. Я не пам'ятаю, як вони правильно це назвали. Ну, тобто, умовно кажучи, якщо ти хочеш підтримати журналіста, який написав цей матеріал. Мені сподобалося, да, да, типа, ну, закинь туди там журналісту щось. Я з ними спілкувався, да, там, звичайно, надходження якби мізерні, але є вони. Але вони є. Угу.
І тобто це ситуація, коли ми поступово маємо це робити, ми маємо привчати до того, що щось має мінятись. Але найбільша проблема якраз в тому, що отаких видань і отаких от бажань щось міняти зараз дуже мало. Тому що, по-перше, видання і так мають величезну кадрову кризу і банально працювати немає кому. Це, да. Це просто тотально. Ми опустились до рівня, не знаю, на коленки вдвоєм. А по-друге, оце от підігравання владі в форматі «нам заборонили, ну заборонили, та й Бог з ним», воно не додає якоїсь ваги виданню. Тому що видання, по суті, якщо раніше конкурували між собою, то зараз, по суті, медійка конкурує з телеграмами. І при тому дуже сильно програє. Ну, це і наступне, про що я хотів поговорити. Щоб так... той час, як медіа... законні, які правильно працюють в правовому полі, зарегульовані і, ну, там, навіть іноді настрахані якимись там правоохоронними органами. У нас є Телеграм, в якому, ну, ми не говоримо зараз про анонімні канали. Ми говоримо просто про те, що такі речі, от як супермесенджери, да, назвемо їх так, в яких можна створювати канали, в яких можна там уже виробляти що завгодно, от вони вбивають не просто журналістську професію, вони, виходячи за рамки цього, ну, виходячи за рамки нашої, як це, загальноприйнятних правил в цій роботі, можуть дозволити собі все. Ну, наприклад, хто для мене такі люди, які там стали зараз суперньюзмейкерами і просто транслюють новини? Ні, тут я заперечую, тому що 112 до повномасштабного вторгнення і NewsOne нормально вели себе як телеграм-канали зараз. Хто ці люди? Хто такий Жданов? Хто такий, як його льотчик, який в цьому... Світан. Да, тому інші люди, які... Ну, перерестовуючи я вже не кажу. Це ті ж самі люди, які з'являються, чия думка з'являється в анонімних. Я повернувся до анонімних телеграм-каналів, тому що троха анонім. Times of Ukraine, незрозуміло. Олексій Гончаренко не анонімний телеграм-канал. Це конкретна людина, яка стала засобом масової інформації зараз. Він несе відповідальність і своїм іміджем, і своєю... Ну, ну давайте не забувати про те, що телеграм-канал веде все рівно ж не Гончаренко. Ну, зрозуміло. Тому те, що, власне... Але він своє ім'я підписує. Окей. Але те, що просочується в телеграм-каналі, ну, типу, будемо відверті, це такий таргет навпаки. Тобто ми, умовно кажучи, по суті, якщо раніше медіа формувало якусь загальносуспільну думку, і це робилось поступово, це робилось обґрунтовано, з якоюсь, ну, певною методичністю і залученням достатньо великої кількості там, не знаю, лідерів думок, спеціалістів, експертів і так далі, то телеграм-канали просто це луплять масовістю і, ну, нагнітанням. Ми зараз можемо бачити, як теми просто розганяються в, от, реально в форматі якоїсь істерії. Ну, тобто це реально це масова істерія, причому на по будь-якій темі, що завгодно. Ну, буквально вистачить одного дня і десятка телеграм-каналів достатньо розкручених, аби будь-що, будь-яку тему і будь-яку тезу вивести в топ. І причому це зробиться за гроші, без перевірки, звичайно, там, звичайно, джерел. Це, ну, будь-яка вигадана історія, а може бути просто дурниця, ну, як зі смертю короля Чарльза. Да? От, ну, мені здається, що це найсвіжіше, що було, ну, з великого такого. Давайте простіше. От дуже показовий приклад. От такий, от, який мене просто є у нас прекрасні великі телеграм-каналі, які читають там Лачин. Всі ж читають Лачина. Ну, це конкретна людина. Да, тобто всі його знають. Це реально прекрасний персонаж, який в свій час реально, по суті, фактично на війні і розкрутив свій телеграм-канал. І він має великий вплив. Він закидає, от, знову ж таки, тут я можу помилитися, але мені здається, що все-таки було це на телеграм-каналі Лачина. Якщо не у нього, я дуже вибачусь, і потім зробимо поправочку, дар, ремарочку, де це точно було. З'являється інформація про те, що під час футбольного матчу Україна... ДНР, ти маєш на увазі, прапор? Так, да, прапор ДНР, і співали щось там, і кричали «Путін». Да. Вкидається інформація, буквально там 20 хвилин соцмережі просто біснуються, там в дикому екстазі, ах, вони ж там мало того, що виграли у нас 3-0, так вони ще, оказується, ну і так далі, там по тексту далі, а потім
ой, ні, ми перевірили, це, типу, це фейк. Так а на що ви вкидали? Ну, типу, це ж можна було спочатку перевірити і не вкидати цю інформацію. А так 20 хвилин просто, ну, типу, народ буйствував. Але телеграм-канал Лачин не зацікавлений в тому. Я знову ж таки, при тому, що я чудово розумію, що якби це абсолютно така от дрібниця, яка, ну, типу, вони, добре, що вони потім перевірили, добре, що вони потім якби додали. А ключове слово потім. Так, да, але це ж потім. Ну, тобто, ці от 20-30 хвилин, насправді, знову ж таки, є достатньо велика кількість просто анонімок телеграм-каналів, які це все простягували до себе, а далі нічого не додавали. А є і навіть і не анонімні, які. Ну, бо я на Лачина не підписаний, але десь воно мені втрапилося. Ну, все ж таки. От, оця фотка цього мужика з ДНРівським прапором, і щось там якесь невеличке. Ну, фотошоп, да. А в Росії просто не, ну, не суетілість, так би мовити. Вони поставили і не видалили. Воно і є зараз, що все, що? Ніяких заперечень, тільки там, ну, буквально одиниці написали, що це фейк. А так, всі нормально, що, хайпують. Ну, бо це довести дуже складно. А можливо, нічого там не складно, дуже не складно. Треба перевіряти просто все фото, блін, ну, вже сумніви в тому, що УЄФА допустила. Та, ну, будемо відвертими, ну, є ж офіційні трансляції, ну, це ж не важко подивитися. Ні, офіційні трансляції є, але, ну, дивіться, якби мені, а ми знаємо, що дуже багато, я в магістерську писав в 2020 році, і там, ну, багато прошерстив всяких, в тому числі російських джерел, вони конкретно займаються не просто модерацією, вони займаються створенням інформаційних приводів, які вони потім висвітлять. І ми ж зрозуміємо, що у нас повно таких людей, ми знаємо, які можуть. Раз чувак прийде туди з прапором, прийде спеціальний фотограф або просто класнуть на телефон. Це може зайняти секунду, воно відбудеться і все. І ти не доведеш, що цього не було. Ну дійсно, отаке може бути. Ну, це треба заморочитись. Це заморочитись, знайти людину. Так, слухай, у них баблак просто. Краще в фотошопі, от, як да, з, ну, прапором, ну, ДНР. Це швидше. Слухай, вихлопу більше. Дивіться. Люди самі по собі не люблять мислити критично. От вони не люблять все більше. З кожним роком все менше і менше. Ну, тому що емоційне сприйняття ситуації – це зараз норма. Плюс прості відповіді на складні питання. От, дивіться, це ж завжди. Правильно. В 2005 році. Як, знову ж таки, я коли свою роботу писав, зіткнувся з цією штукою. Виступаючи на якомусь суперміжнародному форумі, там інформаційному, Маргарита Сіманян сказала, що зараз люди вже не хочуть отримувати інформацію. Вони хочуть чути її інтерпретацію. Інтерпретацію подій в вигідному для них світлі, в тій бульбашці інформаційній, в якій вони знаходяться, тією мовою, якою вони говорять, з тим інтелектуальним забарвленням, яке у них є, ну, з тим категорійним і навіть словниковим запасом, який у них є. Я це до чого кажу, що люди не хочуть там дивитися новини, ну, там навіть уже не хочуть дивитися цей єдиний марафон. Ну, думку Сіманяна я б не брав би за це пропаганда і такою. А ми до цього, власне, ви подивіться. Ми, ну, розділилися завдяки соцмережам. Оце великий пласт. Не завдяки соцмережам. Мені здається, що завдяки соцмережам. Ми хочемо не інформацію про конкретний момент, а щоб комусь пояснив Арестович, а що відбулося. Комусь ще Інтельман пояснив, комусь Світан, про якого ти згадав, комусь ще хтось. Ну, не було б нападу Росії, щоб такого не було б. А мені здається, що воно почалося давно. Що саме? Ну, саме, коли ми таргетуємо, чи, як ти кажеш, таргетинг навпаки, коли там засоби масової інформації або блогери визначають свою аудиторію, вони ж теж вивчають, що нам хочеться отут почути від цих людей. Я трохи звернув в політику, тому що я не дарма сказав про Росію, тому що напад Росії – це не 14-й, не 24-й рік, а давно ще 90-ті, практично, з 91-го року. От зараз читаю «Плохий яр. Російсько-українська війна», ну, просто шикарно описано все. І тому Росія працювала і в соцмережах всі ці десятки років. Ми зараз думаємо, що, о, блін, це тільки зараз з'явилося, або під час ковіду з'явилася конспірологія, яка теж вигідна Росії. І Росія працювала вже проти України тоді, і проти вакцини, і тому інше. Це все великий російський план знищення України і знищення критичного мислення в українців.
Таким чином, я навіть от ковід, коли через Viber почали вкидуватися через партію Шарія оці, пам'ятаєте, Санжари? Uh-huh. Заклики до драки і тому uh-huh. інше. Це російська історія. Це вже була, це вже підготовлена. Ну, були штаби такі для соцмереж в Росії. Просто ситуація з війною, вона дала можливість соцмережам, ну, власне, телеграм-каналам дуже-дуже сильно набрати аудиторію. По одній простій причині люди хотіли дізнатись там про все і швидко. Да. Тим більше, що війна була поруч і треба да, було противну інформацію. І це була реально потреба. Тому на даний момент, ну, як в психології, поки не зникне подразник, не можна вирішити проблему. Поки на даний момент у нас є все рівно певна потреба в отриманні інформації швидко і там станом на зараз, поки, власне, люди будуть туди ходити. І це, якби нам не хотілося, це є нормою, з якою нам потрібно зі свого боку конкурувати якісним, хорошим, підготовленим контентом. Конкурувати з телеграм-каналами, новинами в форматі онлайн уже не вийде. Ми не можемо цього, банально тому, що у нас, а, знову ж таки, те, про що я казав, величезний брак кадрів, б, у нас недостатньо ресурсів. В реально дуже сильно підіграє цьому, на жаль, знову ж таки, наша влада, яка робить якісь достатньо дивні речі, закриваючи доступи до того, до чого закривати, ну, якби, немає сенсу абсолютно. Я приведу на це дуже приклад, який мене дуже дивує відверто, і який я планую комунікувати цього тижня з представниками нашої міської ради. Ви знаєте, що було, ну, я впевнений, що ви знаєте про те, що було внесено зміни там до чинного законодавства і зобов'язано місцеві ради транслювати свої засідання, mm-hmm. своїх сесій. Після, а, так, це давно, я пам'ятаю. Після завершення цього ж, війни. Ну, тобто, це крок вперед. Ну, це правильно, mm-hmm. це логічно, це круто, молодці, супер. Ну, тут це треба тільки вітати, що під час війни робляться такі, якби, демократичні зміни. Супер. В Кропивницькому трансляцію засідань і сесійних, і засідань комісій впровадили ще там років 3-4, я вже не пам'ятаю, 5 тому, mm-hmm. ну, давно достатньо. Коли було внесено зміни, і вони запрацювали от зараз, міська рада що зробила? Вона сказала, а ми закриваємо. Ми не будемо тепер транслювати сесійне засідання в режимі онлайн. Лише після. Я ж намагаюся дізнатися, чому вони кажуть, так ми читаємо закон, там ж сказано після війни. От ми після війни і повернемо. Тобто ми замість того, щоб зробити щось краще, міська рада робить відкат тупо назад. Тобто до того, що було там 5 років тому. Навіщо? Ну, типу, що, ну, щоб медіа не говорили про земельний дерибан. Що тут такого? Ну, тобто, ну, це от настільки, якби, нелогічне в своїй, я не знаю, рішення. Тобто ви намагаєтесь убезпечитись і забезпечити якусь, я не знаю, там, анонімність проведення сесійного засідання, щоб не дізнались і там, я не знаю, не стрельнули в міську раду. Ну, таке. Ну, скоро... Обласна рада проводить, транслює, все нормально. Ну, теж не завжди. Ну, я знову ж... Було ж кілька смішних моментів. Не без того. Просто сама ситуація в тому, що якась абсолютно нелогічність дій... І ну, яка... Це з нашої точки зору, а там же певна якась логіка. Там... Ну, я депутат, якась... я корупціонер. Для мене все логічно. Але просто... Я прикрою лавочку. Але що? Суто для мене найбільше, що дивує в цій ситуації, це... апатичність нашої медіаспільноти. Чому реально ось про цю ситуацію я, от чесно, мені про це, ну, я як представник Інституту масової інформації, частиною моєї роботи є, власне, вирішення якихось проблемних ситуацій, які виникають в медіаспільноти на території області. До мене з цією ситуацією звернулася рівно одна людина. Ще раз, не побоюсь представити, Гречка реально до мене зайшла і каже, дивіться, така от ситуація, а ти не міг би дізнатись, бо ми щось не можемо зрозуміти, в чому, ну, в чому прикол, чого так сталося. Все було нормально, а тут вдруг, типу, позакриваємо все. Де, власне, де всі інші? Чого реально, ну, типу, немає якоїсь, ну, я не знаю,
активності, спроб якось цю ситуацію вирівняти назад. Типу, всім все норм? Всіх все влаштовує? Ну, я не розумію, просто... Ну... Ні, ну, чесно кажучи, звичайно ж не влаштовує. Справа в тому тільки, що я от дивлюся в динаміці цей процес, все менше і менше наших читачів, глядачів і взагалі нашу аудиторію цікавить те, що відбувається на місцевому рівні. Що б там не було, ти в якісь... І жахливі речі показуєш, і про корупцію, і про все на світі. Я не кажу, що, наприклад, тема волонтерів уже взагалі, ну, вона відійшла, ну от не дивляться, не читають, не хочуть, не цікаво. Вам не дадуть збрехати, у кожного з нас повно знайомих, які цим займаються, не тільки донати впали, а до критично низьких там позначень, а й цікавість людей взагалі до цієї теми. І у нас єдиний інформаційний привід, великий, який є, він знаходиться на сході нашої країни. Все, що стосується того, що відбувається на війні, нам ще цікаво. Я нам кажу загалом аудиторію, і мені це дуже прикро, що там от ми кожного дня, кожного тижня дивимося, як все падає і падає, і падає. Те, що навпаки, ми постійно намагаємося підігріти, а його немає. Це ну, про міську раду. Про обласну раду. Слухайте, ну такий цей, як знає, страшний позор, який там оце відбувається, скільки вже часу. Ну це ж супер, знаєш, ну мені здавалося, що про це якраз, ми намагаємося про це розповісти раз, два, три, чотири, п'ять, а нікому не цікаво, не хочуть. Ну, звичайно, що вони там і не вирішують нічого, і ну просто цирк на дроті там якийсь постійний з двома головами від однієї правлячої партії. Ну, хоча б на оце одне подивитися, і вже смішно стає. Але люди не цікавляться. Ні, от їм знову там приходив в чергове до нас вандрашик, який там поновився, якийсь ну, навколо театру. Мені здається, що прям ну, епопея людям уже ні. Ну, абсолютно ні. Тому що глибше треба копати. А там нема куди глибше копати. Ну, хтось вставив вандрашика, хтось не ставив вандрашика, хто стоїть за всім цим, кому це вигідно. Андрій, ну подивись, наприклад, є там ті ж самі анонімні канали, які начебто мають якісь суперінсайди. Ну, і чи... все одно там це ні ну, про що. Чому це мають анонімні канали займатися? Треба, щоб були журналісти, які б займалися і розуміли, там, хто там... Чесно, не. Я дуже зараз слабо розбираюся в головах обласної ради, хто з них хто. Чому говорю голови, тому що я не розумію. Там теж хтось кудись щось суд подав, хтось так. Нелегітимний, так. Легітимний, щось відбувається незрозуміле. Дрозд – це легітимний? Ну, Шульга каже, що ні. А, Шульга звати минулого, да. А Шульга… А Дрозд каже, що Шульга не лігітимний. Як класно. Можливо, в цій суперечці, у цій каші, і схована якась... Навіщо ж ця каша була ж заварена? Є суд. О, да, суди. Ще одна історія, яка... Це головна історія в нашій країні. Але я не про це хотів з вами особисто поговорити. От дивіться. Ми спрощуємо і робимо інформацію, йдучи на, так би мовити, на поводу у тональності, да, на поводу у нашої аудиторії, ми робимо про те, що їм цікаво. Ми, як міньор зі щупом цим, да, сапер, шукав, о, тут стрільну, а давайте оце спробуємо. Бо тоне все решта, тоне, не цікаво. Отут нащупали, давай. Трошечки є, там ну, піднялися перегляди, або ще там прочитання статей, або ще чогось. Трошки побуло, раз нема. Коли відбуваються якісь великі зрушення на фронті, коли там наші там десь щось хорошенечко розбомблять десь в Криму, у нас взагалі ну, поле падає, люди дивляться тільки туди, їм все, що тут відбувається, зовсім не цікаво. Бо це стосується їх життя і здоров'я. Да, от врешті-решт, дивіться, ми знаємо прекрасно, як місцеві всі люди, які попрацювали тут, в тому числі, в засобах масової інформації, що у нас дуже мало стається в Кропивницькому, Кіровоградській області, дуже мало стається як таких подій. Взагалі. Ну, нас же не можна порівняти з великими містами там, чи чесно. Ні, подій все достатньо. Все літо ми собі щось маємо вигадувати. Подій достатньо. Люди нормально заробляють на великих цінах на поставку картоплі, наприклад, в дитсадки чи в школи, наприклад. Це відбувається. Корупція відбувається щодня в Кропивницькому, в Олександрії, в Знам'янці, в Гайвороні, де завгодно, на Кіровоградській області. Не у відсутності тем. Проблема у особисто, знову ж таки, моя суб'єктивна думка,
Проблема у відсутності достатньої кількості кваліфікованих кадрів, які могли б нормально це написати. Ну і дослідити, так. Да. У нас ми, на жаль, останні роки все падаємо в професійності. Немає. Це не тому, що ті люди, які лишились в професії, вони там погано працюють. Це саме тому, що їх мало лишилося, і на те, щоб робити якісно матеріали, які були і читабельні, і цікаві, і не в форматі там полотен на 350 тисяч сторінок, у людей просто немає часу, тому що їх заїдає поточка. А поточка, насправді, давно не цікава, тому що що? Тому що є телеграм-канали, які перебувають всякий різний чепухою. І це ж, насправді, такий звичайний процес адаптації людської, от, я не знаю, сприйняття війни. Спочатку було дуже страшно, а тепер час від часу страшно, а в інший час просто пофіг. Тому що, ну, якщо ти не адаптуєшся, якщо твоя психіка не адаптується до цієї загальної ситуації, цього загального жаху, то, ну, якби, поїде кукуха. Тому на все інше ти просто забуваєш на все, що тебе навколо, намагаєшся просто час від часу там позирати на ті речі, які дійсно можуть вплинути, ну, дуже, умовно кажучи, конкретно. Тут там прорив на Харківщині, якісь там просування на Сумщині, Херсонський напрямок, Донецький, Луганський. Тобто, умовно кажучи, коли це стосується того, що у разі чого треба прям спакувати валізу і валить, або там, або в воєнкомат, або в бік кордону, там, кому куди, умовно кажучи, от тоді всі якось стріпнулись. Але це все ж отой великий інформаційний привід. Він не місцевий. Я згоден. От він але не чіпає геть. Ну як це не місцевий, якщо це стосується місцевого жителя кожного? Війна. Це може потрапити в твій дім, вбити твого брата, там, твоєї сестри. Дивись, давайте подивимось реально на от ситуацію з новинами. От новини. Взяти реально там п'яток найбільших, там, найрейтинговіших місцевих медіа і придивитись реально, яку кількість переглядів набирають новини. Новини зараз дуже мало читаються. Я про це тобі кажу. Так, вони не читаються не тому, що вони там не цікаві, чи тому, що у нас нічого не відбувається, а тому, що воно не... Новини перебуваються телеграмом. Треба не новини. Треба щось більше, треба щось цікавіше, яскравіше, я не знаю. Нехай це будуть маленькі аналітики, або маленькі там новини з елементами розслідувань, або репортажі з якоюсь, ну, типу, цікавою тематикою. Тобто це має бути щось таке, що відрізняє від телеграм-каналу. Ми свого часу заходили в телеграм-канали, аби посилити свою присутність в медіа. А тепер просто це б'є по нам же. Тому що, по суті, ніхто не заходить уже на сам сайт, подивились на телеграмі, а там раз, два слова прочитали. Цього достатньо. Це не чіпляє більше. Людям уже на даний момент не хочеться не тому, що ну, якби, не цікава сама тема місцева. Не хочеться тому, що реально психіка має відпочивати. Вона відпочиває від всього. От все, що не прям повний трендець, від всього треба відпочити. Може зацікавити навіть банальна якась місцева тема, але якщо вона написана цікаво, якщо це реально якийсь класний сюжет, якщо це там хороша аналітика, якщо це хороший репортаж, якщо це, знову ж таки, ми дуже-дуже спірне питання стосовно інтерв'ю. Я взагалі вважаю, що місцеві інтерв'ю це такий дуже-дуже... Найтепліша ванна з найтепліших? Гаряча ванна? Я реально, я не бачив, насправді. Я дуже... Да, з бульбашками. Ну, я не хотів би сказати, що я не бачив хороших інтерв'ю місцевих, але їх прям, ну, типу, дуже мало. І інтерв'ю, по-моєму, для локального рівня це взагалі не той жанр, який варто прям дуже сильно там туди вдаватись. Але сама суть у тому, що якраз от тих якісних, фахових, підготовлених матеріалів і не вистачає. А не вистачає, знову ж таки. Чому? Тому що ті люди, які можуть це робити, займаються поточкою. Бо людей там троє на сайт. Все. Нема кому це писати. Просто нема кому. Більше їх складно собі дозволити. Більше. Я розумію. І от в цьому у нас реально виходить така собі, ну, все, ну, ситуація патова. Ми не можемо собі дозволити більше людей, щоб писати
кращі і цікавіші матеріали. Якщо ми не пишемо кращі і цікавіші матеріали, ми не, нас не читають, відповідно, ми не можемо собі дозволити людей. Все, на всьому все закінчено. Але, знову ж таки, такий крок назад на півгодини тому. Ми говорили про гранти. Я, чесно, вибач, Андрій, я не погоджуюсь з тобою, що грантів мало. Грантів дофіга. От настільки багато. Мені здається, що так багато їх не було, ну, мабуть, років так 8. От десь років в 15-16, коли дуже багато позаходило, от тоді було прям так масивно. Зараз дуже багато всього. Дуже багато дають на локальні, на медійні. Величезним от, редакціям, насправді, в цьому плані важче. Бо їм треба, якщо вже грант, то такий там мільйонний, щоб забезпечити роботу редакції. Ну, бо декілька проєктів, які да, тримали. Да, да. Для місцевого локального медіа, да, це не дуже зручно, тому що це потрібно постійно шукати щось маленьке, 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 і писати дуже-дуже-дуже різно і дуже багато. Але... як людина, яка працює на фрілансі от фактично з 15-го року, яка постійно шукає собі якісь цікаві грантові, в тому числі, проекти, цим можна займатися і під це можна писати і нормально, в тому числі, заробляти і на двох, і на трьох, і на чотирьох реально журналістів. Головне питання в тому, щоб ці люди розуміли, про що вони писали. А це якраз уже професіоналізація людей. Це якраз... те, про що ми знову ж таки говоримо, про те, що зараз людей в професії стало критично мало. І буде ще менше. Ну, я тут підтверджую і з позиції того, що я працюю на телеканалі «Київ», теж дуже мало людей. І саме професійних, висококваліфікованих людей дуже мало. Тобто на місце тих, хто пішли, приходять студенти і студентки, які, на жаль, теж рівень освіти у нас, сорі, але низький. Приходять... так 5 років в освіти ж ніякої, перед фактично. Перед освітянами, які вважають, що освіта у нас на рівні. Але ні. Журналісти, студенти приходять, і їх доводиться навчати, тому що у них було на першому курсі, бо вони ніфіга не пам'ятають, нічого у них в голові немає з цього приводу. І ти навчаєш, тратиш час, коли б можна було б займатися розслідуванням, наприклад, ти займаєшся людьми, тому що тобі треба виховати хоча б 2-3 журналістів, коли в тебе нестача 10, щоб були. Це величезна проблема. Да, тут. Регулювання Телеграм має бути? Ну, було б добре, якби воно було, але як? Російська історія зовсім. Як ти можеш врегулювати російську історію? Ніяк. А якщо перейти, ми з тобою про це говорили, що Телеграм – це російська історія, там всі діла, створювати, якщо буде така можливість, це в WhatsApp-і. Блін, це якась, американська історія. Ні, тут не справа в американцях. Ну, до речі, американці хоча б реагують на ті в якісь, ну там, як це називається, незадоволення, да, чимось, чи скарги, да? Телеграм не реагує, Телеграм тільки може, ну, блін. Хорошо, добре. Фу-фу-фу, як тепер китайська історія, TikTok. Ще одна історія теж, яку звинувачують у шпіонажі, і я думаю, що безпідставно. Її треба регулювати чи закривати взагалі? TikTok? Да. Ні, що мається на увазі закривати? Ми не маємо права забороняти. Ну, дивіться, що у нас забороняти? Де у нас забороняти? Це у нас є анонімні телеграм-канали, які роздмухують, що їх будуть закривати. Як закривати? Вони бояться, що їх будуть регулювати. Це вже інша історія. Тому вони навпаки починають роздувати, що це свобода слова. Блін, 112 News One перед війною. Те ж саме. От те ж саме. Це російська повністю історія. Істерія, що нас будуть закривати, це наступ на свободу слова і тому інше. В той же час, коли вони займаються повністю дезінформацією населення. Ну, що це за іграшки? Ти маєш на увазі, що нічого не закриється, нічого не варто закривати. Не варто закривати, якщо це, ну, зовсім там немає закликів до повалення, як у нас є в законі, до речі, повалення конституційного строю, до якихось там вбивств і тому інше. Ну, а регулювання, ну, у нас є закон про медіа, він регулює і онлайн-медіа в тому числі. Там є органи співрегулювання, які самі визначають правила цього. Андрій, як колишній співробітник Національної ради з питань телебачення і радіомовлення, ні, я вважаю, який якраз тоді, який от
як журналіст він мав би тут весь з прапором бути на барикадах. І чому? Вся медіаспільнота казала, що ви там на підтанцьовці у влади хочете нас зарегулювати. Це не вся медіаспільнота. Почекай, я Павлу розповідаю, що ми з ним не це перший... Це маніпуляція, ну що це за... Вся медіаспільнота, не вся медіаспільнота. Добре, не вся, не медіаспільнота. Добре, я особисто вважав, що ви, підтанцьовуючи владі, робите дурню. Що? Тоді. Можу я, ну тільки про себе я можу казати? Що, так? Про себе можу. Це не маніпуляція. Хоча мені цікаві твої джерела, на основі яких ти собі зробив такий висновок. Багато моїх друзів. А знаєте? Різних. Яке твоє ставлення до того, що відбулося? От, до нового закону? Так. Позитивно. Позитивно. Я вважаю, що це нормально. Угу. Ну, у нас демократична програма. Знову ж таки, я вважаю це нормально з однієї простої причини, тому що ми, по суті, даємо можливість... до закону я нормально ставлюся, я не дуже добре ставлюся до ідеї створення реєстру, не до ідеї як ідеї, а до її фактичної реалізації. Тому що, знаючи, як у нас... течуть реєстри, я маю великі підозри, що цей не стане виключенням. Але я трошки не про це. Дуже такий забавний і цікавий факт. У нас фактично з моменту прийняття нового законодавства цього медійного, з березня, ж правильно? Угу. З березня. Отримувати від міських і обласних там від рад, умовно кажучи, підряди на висвітлення діяльності мають право лише зареєстровані згідно нового законодавства медіа. Так от я вам скажу, що відсотків, мабуть, 70 підрядів, які були роздані абсолютно не тим. Не зареєстрованим? Звісно. Ой, так слухай, це прекрасна історія для статті. Андрій, от зараз я цим якраз і займаюся цим матеріалом. Тому що і на Кіровоградщині? В тому числі. Прекрасно. І суть у тому якраз, що дуже-дуже у нас багато таких от моментів. Знову ж таки, з одного боку, це певна недбалість зі сторони медійки, тому що, ми собі підписали, та й підписали. Як завжди. Да, з іншого боку, це якраз от показує, наскільки навіть представникам органів влади, які мали б, виконувати букву закону от прям один в один. Наскільки їм просто відверто інколи наплювати на це. Наприклад, як міськрада щодо трансляції. Да? Найсмішніше стосовно трансляції в тому, що з точки зору там букви закону, вони нічого не порушують. Вони порушують дух закону, тому що, по суті, навіщо відкатувати назад? То це, по суті, вони зробили гірше. З точки зору букви закону вони все правильно зробили. Вони транслюють в записі. Але перебділі. Тобто тепер питання до них, а ви взагалі самі думаєте, чи ви очікуєте, що вам щось прийшло, ви прочитали? Ага, значить, запретіть. Андрій Ростиславович запитує. Так, при тому, що, я знову ж таки, я не вважаю, що там от у нас прям настільки все погано із доступом, із комунікацією, є можливості, є там певні канали комунікації з владою, і в принципі там, принаймні, коли я телефоную, на мої дзвінки відповідають, і якби на мої запити реагують, у мене особливо з цим проблем немає. Але через те, що у нас дуже багато якраз оцьої от відсутності якоїсь ініціативності чи що. Причому, що це було ще до війни. Слухай, я згадав таку прекрасну словосполучення «місцева специфіка», яка завжди чомусь, коли ти приїжджаєш в будь-який регіон України, тобі розповідають про місцеву специфіку. Ми не можемо робити ті чи інші теми, тому що у нас місцева специфіка. Загалом ця місцева специфіка, як на мене, і як бачу, це відносини з власником або медіа, або з владою, яка просто тисне або купляє журналістів, щоб вони щось розповідали або не розповідали. В цьому є місцева специфіка. Слухай, так ти згадай, вибач, що це до до військові часи, там, ковідні часи, там, до ковідні часи. Так це завжди перешкоджання, в 10-му році перешкоджання медіа, там, от людина щось там може чи хоче там зняти, сфотографувати, прийти там в суд і кажуть, нізя,
я про це дізнаюсь там через 2-3 дні, телефоную, кажу, а ну давай щось, ну типу, розкрутим. Та вже наш. Так, блін, ну ти хочеш, щоб було, чи ти не хочеш? Ну ти хочеш, щоб щось помінялося? Та ну це, типу, та вже влад. Та вже ладно. Ну так, якщо нічого не міняти, нічого й не зміниться. Якщо сидіти просто і, я не знаю, там, плювати в потолок, так, ну, а що тоді поміняється? Давайте рухатись, давайте якось діяти. І от ми, знову ж таки, в ситуації з там, воєнкорами і з там, призначенням, звільненням пані Гуменюк, ми побачили про те, що все ж таки є певна можливість, зібравшись, скомунікувавшись, вплинути на ситуацію. Зараз, знову ж таки, безвідносно до персоналі і безвідносно до ситуації, я суто про те, що люди зібрались, і вплинули. Да, нехай це було не так, як хотілося. Да, це довелося там проробляти цю процедуру кілька разів, але все ж таки. Тобто, для того, щоб щось мінялось, потрібно якимось чином гуртуватися. І да, реально, війна показала, що у нас медійка все-таки достатньо зубата, коли ну, це професійна медійка. Слухайте, бігуси, ткач, да. Схеми. Тобто, люди можуть, люди шарять. Просто ситуація в тому, що це потрібно робити не лише на рівні от там в загальнонаціональному, і не лише на рівні окремих людей. Ну, знову ж таки, воєнкори, це зрозуміло. Це люди з там стальним стрижнем, які реально, ну, вибачте, не будуть сидіти просто і мовчати, якщо у них реально робота пов'язана напряму з небезпекою для життя, ну, їм якби оця вся підклимна гра до, ну, типу, до одного місця. Але чого це не можуть робити люди тут, на місцях? Давайте рухатись, давайте якось щось міняти. І тоді реально, можливо, щось поміняється. Або хоча б ну, ініціюємо, зробимо, запропонуємо. Мені здається, що це дійсно можливо тільки тоді, коли люди, споживач почне платити за інформацію. Ми ж з Андрієм якраз були на обласному телебаченні в момент трансформації в суспільне. Mm. І я пам'ятаю всі ці супер ідеї, всі ці прям стратегії, все це... коли розповідалося, що ми вибудуємо медіа нового там якогось зразка, це буде супер-дупер. Я завжди дуже песимістично до цього ставився, бо розумів, що люди за це платити не хочуть. Одне, друге, третє опитування, пам'ятаєш, да, зробили. Люди не хочуть за це платити. А це значить, що все одно гроші дадуться з державного бюджету, а це значить, що державі треба буде заносити одне місце. Тому що згадай, що ніколи не давали стільки, скільки було потрібно. Пам'ятаєш, керівництво завжди казало, ви воно нам не додали не мільярд. Воно так і не от, дається. Да, воно і не додається, і оцими важелями якраз фінансами вони і будуть на це впливати. Але, і нічого не зникне. Але тут, якщо ми так прийшли до суспільного тепер. Ні, я взагалі не хочу нічого казати. Ну. Я прекрасно пам'ятаю той час. Суспільне тепер опинилося в той ситуації, що воно виявляється у нас в телемарафоні найчесніше. Тому що воно запрошує гостей не тільки тому, що вони зі «Слуги народу» або з Офісу Президента, а всіх. Всі фракції, які можуть бути. У нас країна парламентсько-президентська, у нас там і «Солідарність», у нас там і «Батьківщина», ну, я про «Суспільне», у нас про «Суспільне», ну, і інші там. Але чомусь в інших телеканалах, комерційних, не так. Що відбувається? І «Детектор медіа», і «Інститут масової інформації» прекрасно моніторить і бачить, хто скільки з'явився разів. Яка партія, одна зелена зараз, «Слуга народу» у нас на першому місці, щомісяця, щороку. І причому не просто на першому місяці, а це ну, в декілька разів. Ну, так не буває. Це, ну, тут американці праві, це вже занадто щодо свободи слова. Але я про те, що Суспільне тоді, коли воно було на початку, як і обласні державні телекомпанії, були в поганому стані, тому що не було нічого. Ти це сам прекрасно пам'ятаєш. Технічного і людського ресурсу. Зараз я б зауважив, що ну, там так же залишається, де працювати щодо технічного ресурсу, але онлайн і діджитал суспільного великий крок вперед зробили. І вони... Ну, вони молодці. Зробили правильну ставку. Це те, про що ми сьогодні говоримо. Дивіться, телебачення помирає? Як так? Блін, воно не помирає, воно трансформується. Воно, просто і все. Почекай, воно... Воно телебачення лежить у телефоні. Так, да, я кажу не про розповсюдження сигналу. Я кажу про телевізійні формати. От, ну, я більш ніж впевнений, що закінчиться війна, там, ну, наприклад, навіть, якщо виживуть якісь телевізійні канали, на них вже не потрібні будуть ток-шоу типу Савіка Шустера.
бо це вже люди не схавають, я перепрошую. Так це просто формати. Ну, формат. Телесеріали, вони популярні зараз. Чому? Телевізійні серіали, це телебачення. Друже, а ми про журналістську діяльність. Ми не, про, не про контент взагалі, а про журналістську діяльність. От люди вже не хочуть випуска новин великого, наприклад. Правильно? То у нас просто марафон, ну, випуск новин от такий. Ну, тих, у кого марафону немає. Є ж, але ж вони роблять те ж саме. Таких мало людей. Ну, ну як? Ну, що, ну, тут навпаки всі якось шукають трансформації, щоб воно перетікало, щоб от аудиторія перетікала з одного формату в інший. А я навпаки бачу, і мене це дуже турбує, що сідає дядя. Ну, я знову ж до чого, з чого я починав. Там умовний Шейтельман сідає, або умовний Арестович, або ще якийсь умовний взагалі Фейген, там Фейгін, або Кисельов десь з Латиніна, з якихось там Іспанії, чи де там просто в себе видно, що в, сидить в номері в апартаментах, і розбирає сьогоднішній день на українських там широтах. Да? От там відбулося тета, от там відбулося тета, і я запросив свого друга, якого я запрошую там 5-7 місяців. Місяць, 7 днів на тиждень, я запрошую саме оцього. От в понеділях ми чомусь чуємо, як цьому, колишній актор «Чорного квадрата». Голованов. До Голованова приходить Гордон і говорить про все на світі. Про все на світі у нас транслює своє бачення цього дива, транслює Гордон. Про міжнародну обстановку, про те, що в Росії, про те, що в Молдові, про те, що в Україні і про те, що в будь-якій країні. Стоп, з матючком. Так, а це чий? Це чий контент? Так оце... Голованова? Ну, я так розумію, що все ж таки це контент якогось того холдингу, в якому всі ці товариші працюють, ми розуміємо. Я про споживача. Споживачу ж, оце ж цікавіше, ніж якісь нові. Ні, та це, дивись. Ну, дивись, ну, підписники ростуть у них. Я порівняю з історією без міфів. Мільйони переглядів. 2 години лекції, просто. Це не питання, насправді, дивись, люди все рівно, ну, неможливо зігнати всіх під один такий, ну, типу, одне поняття, один кластер, що це от всі будуть дивитись отак. Ну, не даремно ж у, там, у каналів, у нормальних якісних медіа є своя ЦА, вона прописана, і, ну, цільова аудиторія, всі, і під, всі потрапляють. І під неї, власне, якби і намагаються робити контент. І намагання робити контент під всіх підряд зачасту заключає, ну, доходить до того, що ніхто його не дивиться, тому що зранку це ось от для, там, для Васі 12 років, а через півгодини для бабушки Лєри 86 років. І воно ні туди, ні сюди, ні тому не цікаво, ні тому. Вишукувати оце своє. Тому суто моя суб'єктивна думка, будуть після війни виживати якраз мультиплатформені отакі от речі, які будуть в собі поєднувати, в тому числі там редакції, які будуть поєднувати все. Да, це буде там і стрічка новин, і якийсь там Ютуб на 1, 2, 3, 4 там випуски програм, і якісь там стрімінгові проекти там виїхали, познімали і так далі. Тому що контент можна буде реально подавати по-різному, перепаковувати по-різному. І це тоді буде нормально. А якщо ми спробуємо, ну, типу, підв'язатися під ті формати, які працюють зараз, з говорящими головами, дайте, бо, я не знаю, там Гордону, він 2 часа про все, що завгодно не розказує, так, ну, ця людина на телебаченні і, в принципі, в медійці вже скільки років. Він йому будь-яку тему скажи, і він отак от тобі, навіть не знаючи, що відбулось, 2 години буде для своєї аудиторії, тому у нього є своя аудиторія, йому не треба нової. І його аудиторія його дивиться. Голованова дивиться його аудиторія. І в сукупності, да, ці аудиторії плюс-мінус, там, ну, це не маленька, да, я згоден. Можемо порівняти аудиторію Портнікова, наприклад, і Арестовича? Ну, я Портнікова, Портнікова дуже часто дивлюся, Арестовича я не дивився з 22-го року з літа. Ми ж не ЦА. Ми не ЦА. Я, але колись іноді я заглядаю на дуже, ну, знаєш, такі для мене екзотичні речі. Спеціально. Ну, в мене така робота. І ми ж не показник, правильно? Показник ходить по вулицях. Я не розумію, як цьому нашому показнику, нашій роботі, що йому зараз запропонувати, що йому дати. От, як йому, ну, знаєш,
не тільки донести, що йому цікаво, бо багато в чому його, ну, власне, крім дуже, як от там девіз Тіктока, короткі відео з життя, да? Корисність. Корисність для аудиторії. Короткі відео і все. Врешті-решт, ми ж теж дуже давно вже прийшли до того, що стрічка новин у форматі відео майже нікому зараз не заходить, вона в тексті, тому що ти в стрічці його прочитав, так? Тебе в форматі відео скоріше зацікавить якесь розслідування, так? Або якась подія, на яку ти не потрапив, там де трошечки ширше треба буде все це розказати. Що можна побачити. Да, аналітику ти якусь для себе спіймаєш, просто у когось тобі симпатичного з ну там. Ні, дивись, то не аналітика. То у когось симпатичного, то суб'єктивна думка. Ну, інтерпретацію новин. Я його просто так... якраз от не вистачає якоїсь, ну, цифр. Нормальних, зрозумілих, чітко викладених цифр. Ми реально фактично багато втрачають, в тому числі там і журналісти, і розслідувачі, і так далі, тому що формат, в який вони видають ці всі матеріали, він великий. І для людей, ну, далеко не завжди зручно передивлятись, прочитати такі прям великі масивні. І нормальна перепаковка, якщо у людей є хороший СММ-ник, якщо вони реально перепаковуються під формат, який можна так от подивитися, там, за 30 секунд передивитись, перечитати, і потім може зрозуміти, ти хочеш це додивлятися чи не хочеш. Це просто скарб. У бігусів такі є. Ось я зараз співпрацюю з львівським NGL Media, колись наші гроші Львів. Вони зараз взялись останні, мабуть, півтора-два роки, півтора десь, робити матеріали, такі аналітичні, розслідувально-аналітичні матеріали на основі великих даних, великих масивів. Вони збирають там, ну, кажучи, зібрали там всі судові рішення по ухилянтам. Всі. Всі, які були прийняті. Це як вони зробили по цьому в програмі для виїзду за кордон, коли вони в тому числі. Тобто це реально, тобто великий масив даних, і це реально цікаво. Тому що ти, по суті, збираєш. Це насправді, якби по фіналу виходить невеликий матеріал, на який потратилось дуже багато роботи. Але це цікаво, тому що це реально, ну, такий хороший зріз. Ну, це прямо вже наукова якась. І це, от таких саме, я не маю на увазі конкретно така тема, але от такий підхід, от цього не вистачає. Якогось нормального, якісного медіа. Тому що ми все спрощували, щоб, ну, типу, щоб рядовий читач йому було простіше. А крім спрощування... Щоб більш доходило. Так, читачу, крім спрощування, ще треба виховувати. І той же самий, ну, Портніков, це якраз от та ситуація, коли аудиторія до нього приходить, який цікаво почути Портнікова, оці от розлоги величезні його монологи, а не просто спрощено там три слова про щось. І наша задача, як медійників, як там професійних медійників, не просто подавати інформацію, а виховувати читача, виховувати його там смак на хороші, якісні матеріали. Да, це не просто, да, це реально довго і муторно, і да, не допомагає цьому війна, ну, але ми не вибираємо час, в якому живемо. Вибираємо, що в ньому робити. Скільки коштує інсайт, скажи? Хто? Скільки коштує інсайт? Інсайт не може щось коштувати. Якщо тобі щось коштував інсайт, значить тобі злили дезу. Андрій? Да, те ж саме. Ну, є... Ой, працював я направо на владу, інсайди, це у нас були оф-рекорд. Приходив якийсь спеціаліст-фахівець і розповідав, там, наприклад, Япченко розповідав про суть медичної реформи. Після цього ми зрозуміли, що медична реформа – це гуд. В Уляни Супрун. Приходив там... Скільки до тебе в ефір Яриніч приходив, ти не зрозумів, що це буде. Він не тими Яриніч словами якраз розповідав. Говорив, здається, інше. Але я зараз не пам'ятаю, не можу казати. Не суть. Я пам'ятаю, що там була постійна возня з Тодуровим, який виступав проти, тому що, блін, це він був зацікавлений в іншій історії. Ну, тому що Тодоров – це хороший хірург, але, ну, да, але гроші ніхто не відміняв. Да. Ось. Ну, інсайт в будь-якому випадку – це вкид або деза. Ні. Інсайт – це коли тобі хочуть розповісти те, що не можуть розповісти публічно. Але не беруться це гроші. Якщо ти береш, ну, блін, що це за... Просто фіня. Треба розуміти, що інсайт – це у кожного інсайда є своя ну, причина. Людина може тобі цю інформацію зливати з різних причин. Це може бути зацікавленість, якийсь плюс для цієї людини. Це може бути бажання насолити тому, про кого він казав. Це може бути просто банальне якесь
Ну, особливо, якщо це наше джерело в правоохоронних органах. У нас це просто... У Зеленського сказали. Досить часто... В якій частині тіла, вибачте. Це я... Чому я про це згадую? Тому що коли закрита, там, влада закрита для не тієї інформації, яку вони хочуть нам транслювати, ось зараз за графіком, ми вирішили, що ми вам про це розповімо. А коли ми до них звертаємося, у нас дуже часто просто кам'яна стінка. Про правоохоронців я просто мовчу. Ну, туди достукатися неможливо. От ми зараз місяць майже випрошуємо дозвіл на інтерв'ю з ТЦК. З кимось, одним спеціалістом, який нам просто пояснить. І сьогодні, знову зізвонившись, я їм просто кажу, що ще там 2-3 дні, і вже не цікаво буде, бо закінчиться все. Буде 16 липня, вже все. Місяць. Тому що це через там великі інстанції, чи недостатньо просто написати листа, розказати ще щось. Чомусь у журналіста має бути акредитація на зону бойових дій, підкреслюю. Ну, це для інтерв'ю людини, яка не боїв. Я зрозуміло, що я дав перелік питань, бо на оцю програму я взагалі-то запрошував. Перелік питань, з яких мені два викреслили, найцікавіших. Все розумію. І розумію навіть того СБУшника, який у нас того керував СБУ, який пам'ятаєте цю історію, який в одного разу, я ж був на кількох зібраннях в адміністрації, коли він обіцяв, слухайте, закінчиться війна, і я вам все потім розповім. І я йому казав, ні, ви ніколи нам цього не розкажете, бо вам дуже комфортна ситуація оця. І всі сидять очільники, в тому числі правоохоронців сидять, і їм ця ситуація дуже подобається. Я не вірю в те, що закінчиться війна, і дуже миттєво вони самі прийдуть і кажуть, блін, пацани, от зараз все, давайте, приходьте, ось вам... Бо він прям казав, ми купимо пляшку віскі, я вам все розповім. От ви вірите в цю штуку чи ні? Що колись ми щось... швидко ні, колись щось дізнаємося від якихось, в тому числі інсайдерів, яким це потрібно. Мабуть, не вірю, тому що такого нікого не було. Ніхто не приходив з пляшкою віскі і ніхто не розповідав про щось таке і тому інше. Звісно, це історія ще з Радянщини. І, вони закриті зовсім. Чого очікувати, Павло? Від медійки? Взагалі, від трансформації. Як на мене, для мене дуже сильно змінюється взагалі в нашому цьому інформаційному полі. Може, я дуже старий для цього. Я дуже, я себе прям пересилюю іноді якісь нові віяння. Насправді ми маємо, знову ж таки, це суто моя суб'єктивна думка, тому що я власне, в тому числі представляє тут маса інформації, і якби там є своя більш така лояльне відношення, що ми маємо все ж таки підтримувати медіа. Моя суб'єктивна думка, незалежно від тут маси інформації, в тому, що далеко не всі медіа, які на даний момент хапаються за життя, варто рятувати. Тому що те, що люди роблять і робили там в попередні роки, вибачте, давати, просто вкидати гроші, аби воно, продовжували робити такий самий бред, як це було до цього, я не бачу сенсу. Тому у нас, за ці роки, які вже минули, і дай Бог, щоб там місяці, які лишилися до кінця війни, пройде величезне очищення від тих, хто не вмів і не хотів працювати, і просто заробляв на піарі тих чи інших людей чи структур. У нас, на жаль, ми втратимо величезний пласт спеціалістів, яких доведеться, таким чином втратимо певну професійність, яких доведеться певний час, там півроку, рік-два, все ж таки накручувати. Але це якби такий оптимістичний сценарій. Песимістичний сценарій, що якщо ми фактично не об'єднаємось і не зрозуміємо, що медіа не мають бути пасивними, вони мають бути активними учасниками цих подій, відстоювати, власне, свої права. Якщо цього не буде, то ми,
не хотілося б сказати, вимремо як клас, але ну, втратимо тоді, по суті, свою основну оцю місійність в донесення інформації, незалежно від того, подобається вона нашій аудиторії чи не подобається. А ти що? Оптимістичний ти чи ні? Я оптимістичний, тому що я думаю, що це у нас по синусоїді розвивається. От ми зараз десь донизу йдемо, а потім ми знову підемо вверх. Я б хотів би, щоб наші молоді журналісти і журналістки були зірками для молоді, і щоб вони йшли журналістику. От, наприклад, у нас є Леся Біда з Кропивницького, вона зараз Київ Індепендент. Офігітельна журналістка виросла. І молодець великий, молодчинка. Про неї треба розповідати, щоб у молоді, там, яка навчається в університетах у нас, був зірець, що ось, а можна бути успішним журналістом чи журналісткою в Україні. Із Кропивницького можна, ось. І, ну, і дуже, дуже багато залежить від навчання. У нас ну, така криза, що треба просто навчати. І крім того, що навчати, ще й тримати їх менторством, щоб вони не впали знову до цього місцевого якого, специфіки місцевої. Я вдячний вам за розмову. Не все так погано, як мені здавалося. Ну, принаймні, я чесно кажу, що ви мене трошечки, як це, підбадьорили. За що дякую. Павло Лісниченко, Андрій Богданович, я Вадим Мурований. Зустрінемось. Пока.